Каїрському будинку культури вже понад 50 років. Саме тут проходять усі важливі заходи, починаючи з виборів та сходів села і закінчуючи святами та дискотеками для дітей. Окрім того, тут розташовані бібліотека та пошта. З плином часу будівля почала поступово руйнуватися, тому ось вже декілька років тут тривають ремонтні роботи, розповідає каїрський сільський голова Володимир Олар. В першу чергу ми зробили ремонт фасаду, після цього перейшли робити фоє, воно там дуже неплохо, ви можете побачити. І справді, заходячи в фоє, відчуваєш, ніби ти потрапив у якийсь палац. Стіни пофарбовані в небесний колір і обрамлені ліпниною. На підлозі постелена плитка. В одному куточку розміщена декоративна пічечка. І здається, що зараз з неї дістануть смачні пироги та будуть пригощати гостей. В цьому фоє проходять різні невеличкі свята та дискотеки. А у минулому році було відремонтовано і сцену, розповідає директорка будинку культури Ірина Родонюк. Ми зробили стелю, новеньку стелю, гарну. Красиво, все побілили, покрасили і купили нові штори. А раніше в нас була дві здорові дірки на сцені, які провітрювалися взимку, влітку, і було дуже холодно. Зараз у нас дуже гарно там. Нещодавно приступили до ремонту глядацького залу. Було замінено вікна на металопластикові, почали робити підлогу, каже Ірина Родонюк, директорка будинку культури. Ще потрібно відремонтувати стіни, стелю. Як то кажуть, роботи – не почати край. Однак є ще речі, які вкрай необхідно зробити, підкреслює директорка. Саме основне – це кожний рік і кожний день ми просимо. Тепло будинку культури. Нема тепла. У нас діти, ось так як я зараз, в пальто, в черевиках, оце нас діти репетірують. Вони учать і танці в черевиках, і в пальто, вони учать і пісні. На жаль, у сільради поки нема коштів, щоб самотужкою відремонтувати все в улюбленому будинку культури. Більшість робіт було виконано за рахунок районного бюджету. Але сільський голова разом з директором будинку культури сподіваються, що в цьому році вдасться завершити усі ремонтні роботи і знову радувати гостей місцевою творчою самодіяльністю.